Привіт трактористам. І так, встановив я тахометра на свого UMZ 83-го року. Багато хто казав, що там його немає і не повинно бути, але як бачите, місце під нього є. Додатково придбав в Дніпрозапчастині ось таку накладочку на підсвітку приборів і вирізав отвір під тахометр. Зараз все це зберу, покажу по приводу і покажу, що він показує. Стосовно самого приводу, прокладений трос. Стоїть привід на 3 болтики. В оцій перехідній кришці я вварив сюди алюмінієву трубку для того, щоб зробити злив з компресора. Бо в мене ось тут стояла трубка на ці 3 болтики, а має бути отут в кришці. Тому знайшов вихід ось таким чином. Ось так показує. Воду не заливав, довго деренчати не буду. 1000. Максималка.